12-річний Сашко ходить на тренування з початку літа. Каже, що займатися брейк-дансом мріяв давно. Коли мені було 6 років, мама мене відвела на танцплощадку, і там я побачив, як танцюють люди. І після того я захопився і пішов в 10 років на брейк-данс. Навчати хмельничан вуличних танців вирішили місцеві хіп-хопери. Це тільки просто товариство, такі фанати, вони просто люблять танцювати. Я підійшли до міської будинок культури, предложили свої умови, вони согласились дати нам апаратуру, сцену, світло, і ми так і виходимо, працюємо. В організації вуличної академії танців взяло участь і відоме в неформальних колах всеукраїнське товариство «Зграя». Наші учасники є в Києві, в Хмельницькому, в Львові. Дуже багато учасників. Там є діджеї, МСІ, люди, які малюють графіті, дизайнери, перекладачі. Ну, багато. Ми така розвинена, якби, от команда. Після вуличних тренувань багато хто захотів сучасними танцями займатися регулярно. Воно мені сподобалось, я захотіла займатися цим. Планую записатися на цей гурток і ходити на нього. Заняття проходять на літній сцені біля кінотеатру Шевченка кожної суботи та неділі. Восени, кажуть місцеві хіп-хопери, тренування перенесуть у спортивні зали міста. Кирило Фільчаков, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.